Так, друзі, привіт! Деякий час ходив я на прийомку, великої кількості книг не було, так щось трошки вибирав. О, привіт, муха! І це вже книги, які я забрав і приніс додому. Відео буде складатися, я думаю, з двох частин. Покажу трошки, що я за цей період приніс, які книги відібрав. І друга частина, мабуть, буде посилка, яку мені прислала людина, і книги там з цікавою такою історією, можна сказати, яку я розкажу в кінці. Добре, друзі, дивимось. Ось такий том Франка. Це видання 50-х років. Це саме том 14 з 20-томника. Так, видавництво «Художня література», 1955 рік. Ось такі ось сніговики тут присутні, дітки намалювали. Я таке видання бачив в бібліотеці у нас. От, це том 14, там 5 томів з 20-томника. Також їх гортав. Ось мені, тепер і в мене є один такий. Тираж 30 тисяч, невеликий. Ось підмочена вона, але навіть в такому стані я забрав. Тут переклади різних віршів з різних мов. Вон, з польської, з чеської і так далі. Ось так. Є тут якісь навіть вставочки з рукописами. Бо я так гортав цю, дивився. Ось бачите. Так, автограф франкового перекладу поезії Некрасова. Ось так. Присутні такі ось речі. Ну, навіть один такий том мати, як приклад видання, дуже, я вважаю, цікаво. Далі. Остап Вишня в серії «Бібліотека української літератури». Дуже відома серія. Я, деяка кількість у мене є. Деяку кількість я відправив навіть в Америку, хто бачив, от, глядачеві. Дві посилочки я відправляв, і в них присутні були саме книги з цієї серії. Якийсь шнурок сюди хтось так пристосував, я його навіть не забрав ще. Ось така, ну, чудова серія. Кожного разу, як попадається, дуже радію я. Також з цієї серії радію, коли попадається. Це вже третя книга, яка в мене є, і це «Марсель Еме. Семимильні чоботи». Це збірка новел. От, це видавництво «Дніпро», 78-й рік. Так, саме до цієї серії так і видавались. Ось такого формату, зменшеного, трошки продовговатого, ходили різні новели. Я читав Акутагава Рюноске саме в такій от серії. Ну, чудова знахідка. Третя книжечка, яка в мене буде присутня. Отут якісь коти і котячі хвости, ковіньки. Я забрав, не розбирався, що це. Можна реставрувати якось палітурку. Я ж кажу, не знаю. Я розумію так, що це якісь гуморески, якийсь гумор. Наскільки він якісний і доцільний, я не знаю. Але книгу забрав. Так, далі. Ось якась книга, я так про шахтарів, я так розумію, Анатолій Дрофань. «У кожному камені іскра». Ну, таке видання 70-х років. І ілюстрації такі, видно, що це щось про шахтарів. Так. Далі ось така фантастика. «Смертоносний світ» Гаррі Гаррісона. Ну, 90-ті роки видання. Зрозуміло, що не дуже, але що є. Ось так. Фантастику я стараюсь забирати завжди. Все, що попадається. Далі ось такі сільськогосподарські машини. Том 2, частина 2. Присутні тут якісь механізми. Я взяв, треба подивитись, викласти. Може комусь знадобиться, хто його знає. Бо деколи забирав книги, думаю, та кому вона потрібна? Потім виставляв, і власники все-таки знаходились. Далі Річард Бахман, він же Стівен Кінг,
Бігущий чоловік. Фільм виходив. Отака мені попадалась без супера, а це в суперобкладинці. Єдине, що тут хтось відрізав форзац, помішав комусь. І тут от такі ось твори. Бігущий чоловік я читав. Фільм, пам'ятаю, дивився з Арнольдом Шварценеггером. Ну, це дитинство. Багатьох ці всі фільми з цими всіма голівудськими зірками. Дитячі спогади. Ось така ось книга. Так, далі. Ганс Крістіан Андерсен. Казки. Така ще мені не попадалась. Це веселка. О, можна зателефонувати. Хата. Кому потрібна хата? Так. Повинні бути тут. Ага, є. Є тут такі ілюстрації. Голов'яний солдатик. Принцеса на горошині. Ну, ось так. Веселка, 88-й рік. Далі казки Карпат, друзі. Ось такі казки Карпат. Цікаві. Таке оформлення. Українські народні казки, Ужгород, видавництво «Карпати», 89-й рік. Оформлення і малюнки Пікулицького. Ну, такі ось в одному стилі на початку книги. Такі ось казочки. О, щось там було. Просто такий листочок і написано 171. Ось так. Ось така книга, чудово. Так, далі, дивіться. Дуже я був радий, бо хочу собі цей взагалі 12-томник. Ну, попався один том Жюль Верна, 9-й. І те добре. Колись я все-таки зберу його. Тому що саме в такому оформленні 50-х років він мені подобається найбільше. Він виходив там декілька, якусь кількість років, навіть не декілька, бувало і по 5, по 6, там випускали по 2 томи, бувало, в рік. От, я з цього, що сюди входить, давайте глянемо, саме в цей том 57-го року. Так, а входить архіпелаг, ага, оцей твір Жюль Верна «Архіпелаг вогні» я читав, а от інші, які тут присутні, не читав. Мені попадалось перевидання саме з цього тома. В мене є вже харківське, декілька томів. Саме з цієї збірки перевидавали. Ну, хочу собі цей 12-томник. Може, колись і знайду чи придбаю. Федір Абрамов. Дерев'яні коні. Не знаю, про що. Видавництво Дніпро забрав. Ось так. Так, далі. Для дівчат корисні поради. Стопард. Якийсь іноземець. Ага, Лондон. Мабуть, переклад з англійської. От, і тут різні такі дівчатам поради щодо зовнішності. Як там ногті робити, як харчуватися, так розумію. Ага, і всі ось такі ось справи. Гігієна і так далі, з 90-х. Не знаю, наскільки там інформація. Також ось така ось книга попалась. «Поле Кулікове і ехо Непрядви». Не дивився я за автора, хто це. Написано, що історичні романи, 89-й рік. Трохи така, значить, трохи деформована десь, лежала в коробочці. Неправильно також, як і ця ось також. Я забрав, бачите, є такі ось нюанси. Але забрав, бо це золотий фараон. І це така на свій час дуже популярна серія була. «Подорожі, пригоди, фантастика». 73-й рік видавало це видавництво «Молодь». Тут завжди є ілюстрації. О, нічого собі, це що таке? Димковський. Ну, хтось щось з дітей якусь аплікацію робив з чогось. Зліпилось воно все до кучі. Може, це якісь наклейки були.
А може якась сторінка з чогось, як закладку. Ось такі, що сюди входить? Такі ось твори. Карл Брукнер. Ось така серійна книга. Також, що цікаво, чомусь серед книг випав такий кораблик. Я його також забрав. Він такий сплюснутий, бо в книзі лежав. Не знаю, навіть зроблений він з зошита, тут навіть лінії в лінію. І навіть лінії ось повицвітали. Думаю, цьому кораблику дуже багато років. Можливо, років і 50. Того й забрав. Так, такий ось календар, дивіться, настінний за 93-й рік. Ось так. Як-не-як, а 31 рік уже в цьому календарю. Так що забрав я його. Так, далі попалась ось така книга, широкоформатна, і це Гончарова «Обрив». Отак вона оформлена, хтось в неї стріляв, думаю, з воздушки. От, думаю, з воздушки. Відсутні одна частина форзацу, а взагалі книга 58-го року, такі чудове в неї оформлення, 50-ті роки, ілюстрації гарні, тираж 30 тисяч. Ну, «Обрив» я не читав, читав Обломова, читав я. «Обрив» не читав, так, колись. І фільм дивився. «Обломов» фільм мені, пам'ятаю, колись сподобався. Ось так. Ось таке ось видання. Цікаве, таке, дуже широкий формат. От, наприклад, для порівняння візьму звичайну ось книгу. Поставлю і бачите, наскільки вона набагато більша. Ось така ось книжечка. Так, далі. Хотів ще вам розказати, що був я ось в бібліотеці. Взяв собі зараз на читання Дімарова «Прожити, розповісти», бо рекомендували мені цю книгу. От, достатньо така вона по об'єму велика, десь 600 сторінок з 800, які присутні тут, тому що тут ще є вершини, поема про камінь. А «Прожити, розповісти», ну, прочитав я вже сторінок 50, ось закладка, це моя, мені так дочка зробила. І що я вам хочу сказати, дуже і дуже гарна і цікава книга. Всім рекомендую дану книгу. От, хоча я тільки, можна сказати, і розпочав її читати, але так по таким признакам бачу, що написано цікаво дуже, захоплююче, не можеш відірватися, читаєш. Ну, це так, я вирішив вам показати, що, друзі, хожу я в бібліотеку, також беру там книги для себе, для читання дитячу літературу беру з дитиною обов'язково кожен вечір і зранку, так її привчив, вона приходить з книгою до мене, і ми читаємо. В бібліотеку потрібно ходити, тому що це їм зараз дуже необхідно. Повинні у них бути читачі просто для того, щоб існувати. Ходіть в бібліотеку, підтримуйте даний культурний такий центр. Не забувайте брати дітей за руку при можливості і йти поринати в чудовий світ книг. Оце вже я вже розпочну. Посилку покажу, от, книги, які прийшли. Ну, написала мені людина, каже, можна вам прислати книги, буду я перебирати там бібліотеку. Я не знаю, чи які там хочуть мені прислати книги, сказав, шліть. От, і мені прислали, це вже десь неділі три назад, покажу всі книги. І в кінці розкажу також історію деяких із них. Ось така книга в мене, до речі, є.
Фейтвангера успіх. Така у мене є. Ось так. Зарубіжна класика. Ну, непогана серія. Єдиний недолік, що вона виходила, не зустрічав я гарного паперу. Такий папер весь. Не дуже. Так, далі буду доставати з коробки. Так, «Сміються, плачуть солов'ї». Це такі пісні українські народні. Дуже їх тут багато. Дуже багато. Збірка українських народних пісень про кохання саме. 1988 рік. Так, цікаво. Ой, у вишневому саду є. Бо тут багато так. Ой-ой-ой. Ага. Ой, у вишневому саду. Цю я вивчив з донькою на пам'ять пісеньку. Вона мені співає. Ну, ага, трошки тут вона треба підклеїти. І дітки помалювали. Ну, нічого. Чудова книга. Ось, така ось збірочка пісень. Далі «Поляна казок». «Поляна казок». Це якийсь путівник. Це якийсь путівник. Сімферополь, Таврія. Фотокнига. Будь ласка, хтось був на екскурсії і купив як сувенір колись. «Поляна казок». Далі. «Жюль Верн. Діти капітана Гранта». Також у мене така книга є. Може комусь потрібно, пишіть, будь ласка. Тут присутні такі ось ілюстрації різні. Ну, що казати, «Діти капітана Гранта», їх не треба рекламувати. Так, також отакий ось посилка ця приїхала з Києва. І бачите, ось тут Київ, енциклопедичний довідник 81-го року. Я так розумію, з назвами, дуже багато тут фотографій. Чим цікаві ці всі довідники-путівники? Це ось різними фотографіями споруд, пам'ятників, яких уже половина, мабуть, немає. Це як історичний такий документ. І житній базар. І розказується, бачите, тут про різні місця. Ну, такий акуратний видавництво «Українська радянська енциклопедія». Собі такий довідничок. Ну, цікаво. Так, далі. Так, цю книгу я залишу наостанок. «Хто є хто в українській історії? Князі, гетьмани, повстанці, диктатори, видатні особи ХХ століття». Ну, це видавництво «Книжковий клуб». Видавали вони такі речі. 11-й рік. Така ось книжечка. Так, далі дивимось. Ось така ось, дивіться, «Рослини наших лісів». Карманне таке, можна сказати, така книжечка. Вона у мене також є. Я знаходив таку. Ну, ідеш в ліс, береш і дивишся, що ж там в лісі росте і як правильно називається. Також «Кентавр і ферма», Дніпро. Знаходив я така, тільки в мене вона в гіршому стані. Хтось, бачите, тут читав, стікерами відмічав навіть колись. Не так, мабуть, давно. Ну, це така серія виходила, «Зарубіжна проза ХХ століття». Книг зо три з цієї серії я знаходив, у мене є. Це такий ось буде дубль. Так, далі показую. Дуже несподівана книга «Статеві розлади». Ну, треба подивитись, може викладу. Далі, дуже важка, «Фізичні чинники в медичній реабілітації». Ось так. Чому присутні такого плану книги, також зараз все покажу і в кінці розкажу. Ось ця цікава книга, до речі. «Кіно Індії», друзі, дивіться. Як видано це. Ось так. Ну, це взагалі тут. Хоч і палітурка м'яка,
Але дивіться, як гарно. 50-ті роки. Такі ось суперобкладинці, видавництво «Мистецтво», 56-й рік. І тут, будь ласка, з індійських фільмів ці всі герої, актори, я думаю, тут описуються. Ну, така ось собі цікава книга про кіно індійське 50-х, мабуть, 40-х років. Ну, цікава. Оце цікава книга, навіть дуже. Так, далі у нас про ТЕФ і так далі. Це бібліотека практичного лікаря. Ну, це потрібно виставляти, можливо, ще актуально комусь знадобиться дана література. Далі дивіться. Ветеринарна паразитологія. Інфекційні хвороби. Ось так ось. Такі дві книги. Так. Далі є в мене з цієї серії дві книги. Це буде третя. Або навіть четверта. Три, можливо. Виходило таке так. Це мистецтво давнього світу. У мене є там Європи. Книга для читання. І тут так ось в доступній формі про мистецтво розказано. Ну, книжечки такі нові взагалі. Далі ось така ось книга. «Хто любить консервувати?» Ось так. «Любителі домашньої консервації». Далі книга про зарубіжний театр. Що дуже цікаво. Але це том перший. На жаль, тільки один. Частина перша. Так, про театр, будь ласка. У мене є історія музики, я знаходив. Там четвертий том. Ну, піде туди. Можливо, колись знайду. А можливо, у когось є другий, потрібний перший. Ось, будь ласка, друзі. Так. Далі. Під кінець я був якось вже згадував, що прислали мені книгу Юліана Кепче «Коли я впав з неба». І це тепер 22-го року. Це апріорі видавництво львівське, переклад з німецької. Тепер це сама нова книга, 22-й рік, яка є в мене от в бібліотеці. Ось така ось книжечка. Друзі, не знаю, про що вона, не розбирався ще. І дивіться, ось така ось Пу Сін Лін. Пу Сун Лін, вибачте. І 55-й рік видання, ну, 50-ті роки, я ж кажу, оформлення самої палітурки. Тако дуже цікаве. І про того, хто прислав ці книги. От, наприклад, ось ця книга, я її обов'язково збережу для себе, як пам'ять. Це людина прислала, я так набрався сміливості, щоб дізнатись хоч трошки, чия це бібліотека, спитав це бабусі, можливо, там хтось збирав, чи, можливо, батьків. І мені людина сказала, що це саме ось, наприклад, ця книга, частина книг людина забрала, коли виїжджала з Маріуполя під час повномасштабного вже вторгнення. Виїжджали і каже, що на місці, де був його дім, де була його бібліотека, тепер згарище там, а деякі книги вдалося вивезти. І він сумнівався, чи віддавати цю книгу, чи не віддавати. Каже, вирішив якось, каже, не моє, вирішив вам відправити. І деяка кількість цих книг також звідти. Інша частина книг, це вони переїхали в Київ, я так розумію, у будинок знайомих. Знайомі їхні були за професією лікарі, у них там також була бібліотека велика. І будинок продали, а книги, не знаю, яка доля їх там спіткала.
Деякі попали до мене. Я їх збережу, можливо, щось комусь потрібно також відправлю, то також хтось збереже. А ось цю книгу буду берегти і нікуди не продавати, вона буде в мене. Ну, ось така історія, не дуже весела, але йде війна, що поробиш. От, друзі, ви, дякую людині, яка прислала за ці книги, тому що є і гарні. От, ви книги читайте, ні в якому разі не викидайте. До нових зустрічей!